токсичних відходів поряд із заповідною зоною та людськими оселями на Дніпропетровщині хтось викинув просто серед лісу. Використані шприци, голки, розбиті ампули. На знайдених тут коробках написано «Відходи особливо небезпечні». Люди бояться ходити, щоб ненароком не наступити на голки. Хто викинув сміття і хто його звідти прибере, розбираються правоохоронці. Репортаж Христини Венгеля, Ускайте. Медичні відходи категорії «Б» особливо небезпечні. На картонну коробку з таким написом кілька днів тому натрапила Карина. Дівчина приїхала в Обухівку на відпочинок, йшла до лісу і побачила гори використаних катетерів, шприців і систем для крапельниць. Кришечки з фотоампул, мішки з битим стеклом ампул, натрій хлорид бутилки, перекись бутилки, ну і от з-під капельниць. Маленькі пробочки. Місцеві кажуть, звалище, яке за кілька кілометрів від заповідної зони, розрослося цього літа. Тут поряд із будівельним сміттям – медичні відходи. Ходити цією дорогою до лісу люди бояться, адже тут легко можна наступити на використані голки. Це опасно по відношенню к дітям, які тут гуляють, к пенсіонерам. Плюс це все розлагається і хімікати уходять в воду, а це може бути все заражено або якоюсь болезнью, а це може бути епідемією. За законом, утилізувати такі відходи мають спеціальні підприємства. З ними кожен медзаклад укладає угоду. Найчастіше тендер виграють приватні компанії, але не всі мають відповідну ліцензію. Було б більше порядку, як це було централізовано, щоб ця послуга закупалась Міністерством охорони здоров'я чи департаментом взагалі, а не так, що кожен медичний заклад співпрацює чи з однією фірмою, чи з іншою. Замість того, щоб спалювати медичне сміття у спеціальній печі, недобросовісні компанії часто просто його викидають. Щоб зупинити таку тенденцію, у Мінекології розробили і передали до парламенту законопроект. Поки ж урядовці час від часу перевіряють, чи мають компанії належне обладнання для утилізації відходів. Якщо ми бачимо невідповідність матеріально-технічної бази заявленим видам діяльності і заявленому переліку відходів, там наступає санкція. Значна частина перевірок, результат цих перевірок – це є анулювання ліцензії. Про небезпечне звалище у лісі у сільраді чують уперше. Чия це ділянка і хто викинув сміття – не знають. Можливо, взагалі якийсь медичний центр приватний і таке можливо бути. А може хтось якусь дур зробив, що треба повезти на полігон, вивезти, а вивезли сюди, щоб зекономити гроші. Елементарно просто. Обставини інциденту вивчає спеціальна комісія. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Забруднення чи псування земель медичними відходами». Це злочин проти здоров'я та довкілля. Тому наразі слідчим відділенням проводиться перевірка. Санкція статті передбачає штраф до 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Нині на місці працюють слідчі. Правоохоронці також встановлюють, кому належить ділянка. Адже за законом прибирати звалище має власник території. Христина Венгеляускайте, Ольга Читайло, Денис Сінегін, «Факти ICTV». За 2 роки нова митниця без корупції, тіньових схем з максимально автоматизованими послугами. Таку службу нам невдовзі обіцяє її новий керівник Максим Нефьодов. Що треба для того, аби все вдалося, знає Ольга Читайло. Максим Нефьодов одразу попереджає, від бізнесменів хоче почути конкретику, імена корупціонерів чи назви корумпованих митних підрозділів. Бо у Фейсбуці, куди просив надсилати скарги, із 1000 повідомлень лише 2 з фактами. Їх перевіряють, а нині ж важливо якнайшвидше офіційно запустити оновлену службу. Наразі я знаходжуся вже на фінальних етапах створення Державної митної служби. Якщо все буде добре за планом, то в цю середу, тобто вже завтра, на Кабміні буде прийнято рішення стосовно створення територіальних органів. Відбір кадрів у нові підрозділи триває, однак значно складніше виявилося звільнити старих. Із 4 очільників митниць, яких вимагав усунути президент Зеленський, посади позбувся лише керівник Львівської. Ми всі дуже довго і багато років чуємо, що нам треба робити, і ми не робимо. Мені здається, ми житті, ми там не можемо сміти, так, розмовляємо. Скажіть, будь ласка, якщо ви не можете зупинити контрабанду, чого ви не звільнили? Нефьодов обіцяє, запустити нову митницю планують у вересні, а повністю реформувати її, очистити від корупції та зробити послуги максимально автоматизованими за 2 роки. Чи вдасться це, залежить від підтримки уряду та парламенту і чи підвищать співробітникам зарплати. Тепер рядовий митник отримує приблизно 7 тисяч гривень.
запрошуючи якихось радників там в команду, я перше питання, яке задаю, а на які кошти буде фінансуватися цей банкет? Якщо людина розповідає про те, що ну, у мене дуже там багата сім'я, я кажу, ну дякую, якби я за вас дуже щасливий, якби, але якось для мене це дуже сильно дивно. Після вступного слова сесія запитань. Чи не найбільше скарг на черги на кордоні з Польщею? Вантажівки з товаром чекають на кордоні по декілька діб, бракує дозволів на розмитнення. Про ліміти Україна домовляється із Польщею. Наші структури, які розподіляють ці дозволи, извлекають з цього неправомірну вигоду. Я слышав, перепродають дозволи, навіть ціни іноді достигають 500 євро за дозвол. Дозволи – це до Укртрансбезпеки та уряду, каже Нефьодов. Він же займатиметься відновленням пунктів пропуску. Чимало у жахливому стані навіть без туалетів, а пропускна спроможність мізерна. А це теж причина черг і корупційних скандалів. Скандалом закінчилася спроба відремонтувати 6 пунктів за гроші Євросоюзу. ЄС припинив проект, бо роботи через корупцію забуксували. Бізнес також просить митницю встановити прозорі тарифи на розмитнення. Він показав у вартості, що це ціна X, а митник говорить, ні, у мене є інша інформація. В нашій базі даних це X плюс Y. І він каже, не може бути, я же кожного дня. Ні, це у мене в базі даних. Максим Нефьодов зауважує, часто підприємці навпаки невиправдано просять знижок на розмитнення, тому погоджуються, чіткі правила такі потрібні. І бажано однакові з європейцями. На цій зустрічі жодних документів не підписували, однак дискутували довго, зійшлися на тому, що реформа митниці вкрай потрібна, як і чесні правила гри, бо інакше корупції не здолати. Адже щороку через неї Україна втрачає не менше 5 мільярдів доларів. Ольга Читайло та Микола Соценко. Факти ICTV.